Привіт, друзі! Ми сьогодні вирішили провести вихідний в лісі. Як ви пам'ятаєте, ми дуже часто їздимо в ліс, але вже давно не їздили, тому що було літо, було спокійно, ми ходили на пляж. Тепер ми нарешті вибираємося в ліс. Вже ми, мої хлопці десь вийшли, я пішла їх шукати, вони пішли ще докупити дещо. Ми вже все зібрали, всі наші пакуночки. Дивіться, яка класна сонячна погода, хоч уже вересень місяць. О, я вже їх бачу, зараз вам покажу. Там десь, вон там. Любомир, тато з кимось спілкується, Денис. Любомира, бачите, ми взяли з собою з дому. Покажи свої дрова. Ми несемо з собою в ліс дрова. Любомир їх збирав ще цілий місяць. Ми ніяк не могли вибратися так, щоб... Ну, ми раз, правда, вибиралися. Зараз спробуємо. Але він настільки багато назбирав цих дров. Так, що там хлібчик? Кіцюля, ти чекаєш тата? Тато у нас купляє хлібчик, а ну Любомира від дрова. Вистачить. У нас ще там ще багато. Давайте, пішли. Денисик, Кітя. Дай кепку. Чухається. Ну, молодець, почухав. Якщо чухається, так, кепку вдягаємо. Все? Що там, пішли. Виходимо. Коли вже? Ми, до речі, фрукти ще не купили і ягоди. Але у нас тільки є маршмело. Ми, до речі, взяли своє маршмело. Дивіться, які ми навантажили всього нашу коляску. Що ти хочеш їсти, Денисику? Денисик щось хоче. Там і одяг, тому що ми не знаємо, яка буде погода ввечері. Дізнаємось потім. Ми і одягу взяли теплого багато, і м'ячик взяли, бо ми взяли. І Денисик щось просить. Ну все, пішли, Любомир, біжи. Іде. Ми щось хочемо докупити, якусь диньку чи виноград. Помідори. Помідори, так, зараз якраз сезон. Що, нема нічого? Помідори. Так, зараз. Малинка. Малинку можна ще взяти, так. Да. Почом? Давай, беремо, так. Да. Кавуни і диньки, клас. Горіхи. О, головне, щоб вони там не лежали поруч з малинкою. Так, а такі у нас невеличкі базарчики є. Ось скільки малини. Так, ми сьогодні зустріли білочка отака. О, клас. Вона Любчику щось дала. Клас, вона тобі дала білочка, пішли. Оце. Оце? Ой, клас, якусь рекламку дала, Любомир в захваті. Так, а ми йдемо далі вирішувати ще наші справи. До лісу ми ще поки що не дійшли. Білочка. Ми ще хочемо подивитися, де що для Любомира. Так. А оце ми ще таку книжку купили. Дивіться, яка супер. Ми, до речі, почали читати англійську мову. Ми вже давно читаємо, давно трошки вчимо. І просто дивіться, я вам трошки дуже напряжно мені одною рукою це все робити. І коротше, це свинка Пепе. Справжні історії, оригінальна книжка. Ось такі тексти, оригінальні малюнки. Ось така. Ось така книжечка, дуже класна. Любомир. Це пішки. Коротше, будемо читати, може вам трохи знімемо, як ми будемо її читати. Ми дуже любимо читати англійською, так? Так. Hello! Hello! Кітя! Кітя! Клас? Танцювачка! Клас? Як Кітя каже? Помідори дуже круті. Ні, собаку не хочу. Твої котика. Котик. Котик, бачиш? Клас. Які собачки класні. Які собачки класні. Зорко. А там ще котики. Тато пішов собі шукати собаку. Я хочу кота, а тато собаки. Тому у нас нікого немає, тільки двоє діток. Так, Любчик? Так, ми вже вибралися в парк, точніше в ліс. Ой, там бачите, там якийсь майданчик відкрився. Там щось. А, це боулінг, там якийсь майданчик на є дитячий. Прикольно, на дворі. Можна потім погуляти з Денисом, чуєш? Як варіант. Якщо у нас буде ще час. А ми тільки з Любомиром прочитали історію про Пепу, так? Цікава була? Англійська. Англійська. Вони досліджували. Що вони досліджували? Сліди. Сліди. А як буде на англійській мові?
Footprint. Footprints, молодчинка. Так, ми вже тут коли вам показували цю місцину, ми трошки, може, в інші місця підемо. Подивимось, можемо навіть сюди завернути. Але насправді погода дуже класна, жарко, навіть можна було б іти на пляж. Ми навіть не очікували, що буде так жарко. Так, але ми хочемо палити... Пішли. Так, будемо їсти маршмелло, будемо їсти нову їжу. Так. Ми, до речі, хочемо просто запалити вогонь. Хоча ми на пляжу палили вогонь, ми можемо де хочеш. Можемо цю сюди піти. Тато, чуєш? Так, Україна. Так, і ми хотіли ще позбирати гриби. Подивимося, що нам принесла вже осінь. Чи принесла хоч якогось одного гриба? Ось так, класно. Повітря вже дуже класне, дуже... Відчуваєш, як любимо повітря класне? Треба дихати, розробляти собі легені, дивіться. Бабуся Олі гриба. Так. Де ящерка? Де? Де? Вон, не побачиш, не рухайся. Дай, щоб я могла приблизити. Тільки на неї я бачу, почекай, де вона. Ой. Все. Ай, Миша, диви, Миша. Миша. Видно тобі? Ладно? Бачу, тільки я не бачу. Приблизі. Я не бачу її в цьому. Ти бачиш її в цьому? Не бачу. Любчик, не рухайся. Ти бачиш її тут? От тут. А вона може мене вкусити? Не кричи. Та ні, вона мені пусінька. Та листочок, біля неї жовтий листочок, бачиш? Я бачу, а вона кусається? Мишка, та вона манюсінька. А там змія її не з'їсть? Бачиш, Любчик, мишку? І так, а чи вона замерла? Вона нас боїться. А не рухайся. Та й рухай, хай навпаки порухається. А де змія? Ну, раз, це й рухається. А де змія? В нірку, ви бачили? В неї нірка там. Це в мене Еліді ділючі. А я поки я сюди попробувала. Не йди пісяти на мишок. Я пропаду пісяти. Це ящерка. Ой, мишка вибігла. Вибігла? Вона, мабуть, якось мисливство там відбувається чи що. Так цікаво, що тут дійсно живуть миші, ці дихають. Видно, як вона дихає. А де? О, повзає. А це, може, отруйна? Чи? Це досліджувати. Що це таке? Це жорик. Для чого? Просто? Досліджувати? Ой, досліджуємо, ми досліджуємо жолоді. Та, мабуть, її нора, тому вона нікуди не тікає. Мишка? А, ящерка? А це? Бачиш, ні, не бачу. Денис, ти бачиш ящерку? Ви бачите цю ящерку? Бо я не бачу. Тубур починається з дерева. Кінчається тубур, починається земля. Я бачу. А, бачу, клас. Денисик, бачиш там ящерка? Покажи Денисику. Денисик, воно ящерка, бачиш, що таке? Бачиш, воно там? Така тваринка. Денисик так біля неї поруч і не бачить. Воно, бачиш, така. Ящерка, бачиш? Ящерка. На бачиш зливається, так наскільки природи придумано. Любчик, не, Любчик, ти не йди, будь ласка, Денис. Я бачу змію на рапках. Побачу. Побачу. Денис. Бачиш, вона не тікає, тому що вона захищає свою гнізду. Так, Любчик, відійди, тільки не чіпай її. Денис, бачу. Який, Любчик, вона не їсть таке. Ви що, можеш їй сосиску запропонувати? Здесь? Не знаю. Не з'їсть. Давай кину на сіно. Вона з'їла? Ой, Толь, ну вона зараз не буде чи їсти, вона ж поїсть. Вона сідає прямо по голові дав. Клас, а так ми познайомимося з ящеркою. А ми з тобою якісь історії про ящерок читали? Ні. Ні, а якась була в фантастичних історіях на добраніч якась була, так? Так. Як її звати? Ну, давай я називаємося. Ящерка буде зеленюха. Я теж бачу, просто так стоїть, дивіться на нас. Я теж не бачив. Пам'ятаєш, як ми на дачі? А, може це мама. Ну, то пішли, не ляка. Пішли далі. Пішли шукати ще тваринок. Кажеш, я спробую приблизити, де вона. Ти бачиш її чи ні? Вона чорна. Ось я її знайшла, вона сидить. Ви бачиш? Хто? У мене. Хто? Ось вона, бачу, Ванюсенька. Ванюсенька, ой, це вже. Змія, така ж сама ця. Олючок, не дорога. Ящерка. Любиш, не побачиш її. Ящерка. Не бачиш? А бачу, бачу. Де вона побігла? Ой, побігла. Ой, туди побігла. Прикинь. Так, ми вже на природі. Спати, він спадки хоче дати до тулися. Давай. До мене тулися. Тата, давай, баюка Денисика. Ти що стукаєш?
Нісік, де мама? Ой-ой-ой. Нісік. Каже, мама. Моя кіця. Каже, тата. Тата. Молодець, кажи. Любчик. Мама. Мама. Тата. Тата. Каже, ля-ля. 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 А коли вже видиниш собою, кайда? Каже, ля-ля. Ля. Люблю. Люблю, Денисик, люблю, скажи. Скажи, ля-ля. Дим ближче мікрофон, Дима. Дениш. Дениш. Ля-ля. Денис. Кажи, Денис. Денис, скажи, Денис. Мама. Мама. Тата. А який ще зовут? Кажи, няня, він гарно казав. Няня. Кажи, бабуля. Як він казав, пам'ятаєш? А яка твоя пісенька улюблена? Яка пісенька улюблена твоя? Бабуля. Яка? Дощик капає зі стріхи. А як там? Розбишака, розбишака, ти навіщо це зробив? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Маленький розбишака свій зробив. А кітя яка? Кітя яка ж. Кітя. Ма. Корівка. А кого ми вчора ввечері бачили? Папа. Ні, кого ми бачили вчора ввечері? Біля гойдалки, кого ми бачили? Дядя. Кого? Дядю. Дядю, бачимо дядю. А кого ще ми? Яку? Ні, яку тваринку? Яку тваринку? Корівку ми не бачили. Ще ми відкажемо. А кого ми бачили? Біля синої гойдалки, кого ми бачили? Кого? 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 Дивля. Дивля. Денис. А кого ви там бачили? Кого ми бачили вчора? З колючками, кого ми бачили? Кого ми бачили, Денисе, з колючками вчора? Кого бачили? Лючка ми бачили. Що, будемо їсти? Ми, до речі, Денисик ми вже з'їли, бачите? Там у нас було рагу з м'ясом, з яловичиною, там овочі були, ми зранку все зробили, протушили, став там Любчику ногами на їжу, а нас чекають ще сосиски. Що у нас тут в пакеті? Давайте дивитися, що у нас тут в пакеті. У нас є гірчиця. Так, сосиски. Кетчуп. Сосиски. Сосиски. Ковбаска. Так швидко. А, швидко дуже. Огірочки, помідорчики. Сало. Сало. Ми ще сало з собою забрали, може ми трошки досмажимо. Все. Знаєш, що там рагує? Хліб. Ложечки. Ложечки, так. Тут ще ми взяли в термосі чай, ми думали, що буде холодно. Вон тут у нас цукор, сіль, ложечки, щоб чай розмішувати. Все, що треба для нормальної прогулянки. І для нормального пікніка. Так, гірчиця, Денисер показує, що в нас є. Ми, як це, знаєш, кулінарне шоу, з чого ми будемо готувати, там є гірчиця, кетчуп. І в нього вийдуть сласні сосиски. Де сосиски? А ось так. Наші сосиски. Смакота. Зараз будемо шампура робити. А ще ми рагу. Показати вам рагу? Ще подивимося, що в нас там ще є. Давайте я покажу. Ой. Ти будеш тут знімати, чи мені даєш? Які сосни класні. У мене не дістається. На. А, у нас ще є картопелька, дивіться, бо ми просто з'їмо і вам не сильно показати, як завжди. Бач, вона тепла. Ось така картопелька, вона вже зварена, ми там тоді голодні. Ось м'ячик. Ось м'ячик. Так, м'ячик. Тато. Ось це наша рагу, будемо їсти. Тато. Так, м'ячик. Все, все, тепле. Треба, до речі, зараз треба вже їсти. Денис вже кетчуп їсти. Чуєш, так? Поки на тепло, треба вже вогонь. Будемо зараз їсти, вогонь робити. І наші є, речі, є дітям кексики. О, вже половина. І хліб, і ось головне, що ми нам на десерт будемо смажити маршмеллоу ми купили. Не знаю, якщо ми встигнемо вам показати, не з'їсти. Ти не заліз сам. Танцюєш ти на п'єдесталі? Привіт! Ага, молодцінка.
Тільки сосни. Сосни. На-на-на-на-на-на. Мій любчик від тебе такий височенький. Обоє в синьому прикольно. Ти робила всі червоному. Це дуже всі мама подарувала твоя. Ту і ту футболку. Вже ми чого Любомира в дінець одягти те ж саме. Клас. Так, ми вже наїлися, як і казали, бо не покажемо вам, що ми їли. Це все залишилось, ми вже все поховали, ось наш стіл заховано. Зараз будемо зараз пити чайочок, ось в термосі взяла з собою чайочок. Ммм, смакота. Ну, а хлопці вирішили щось... Факел зробити. Ммм, попалити, зараз дивимося. Вау! Гаряче тобі? Ще такі чистенькі. Не клас. Денисик, прикольно? Денисик, до речі, ось тут у мене сидить на руках. Ось Денисик. Дивись, дивись! Круто? Падає Денисик. Так, сміється. Сміється? Круто, Денисик, дивись. Смієшся? Клас. Воно так трошки покрутить. Ага. Знаєш, це ж вогонь, кисень, пам'ятаєш, ми говорили? Вау, бачиш, як розгорівся. Вау, бачиш, це якщо фізика, фізичні явища. Для того, щоб горів вогонь, потрібен кисень, щоб на голову не впало. І ще можеш покрутити, так? Клас, та він сам чати. Без різких рухів, просто туди-сюди. Клас, загорівся, ми запалили факт. Що ми ще більше зробимо, мабуть. Так, зараз. Давайте будемо зараз маршмело робити. Ми вже дістали маршмело. Так, то засіб це маршмело. Це засіб від комарів вже. Всіх обмазали, обшикали. Тимчик, оце що залишилось, тепер ми його розпалимо. Тепер з цього розпалимо. Круто. Давайте маршмело я наколю вам. Посмажите маршмело, потім буде факали, так? Давай. А Денисик, він їсть нас. Знайшов сам, знайшов палички кукурудзяні свої улюблені. Сидить у мене і їсть, так? Смачно, Денисик? Іде смачно? Денисик, до речі, мав заснути, але... Це ми хотіли, для нас він мав засунати. Все, догорів. Так, оце трохи ми посмажили маршмело, таке воно вийшло. А це отаке вийшло. А Денис де? Де Денис? Не знаю, то ви то бачите, Денис? Денис десь бігає, а зараз трошки таке пересмажене маршмело. А те, що не досмажено, то наш вогонь. Любчик уже чай п'є. Ну що, Любомир, бери таке маршмело, яке... Яке більш ми бачите, яке воно? Вау, таке ням-нямка. Можна всередину їсти. А скільки цю залишати? Та що будемо, бачите, яке воно? Ням-нямка. Не бачите, яке воно? М'ягусіньке. Бачу. Його можна їсти, Любчик, знаєш як? Просто з серединку їсти. А ту частину не їсти, де воно? Ось, дивіться, які у нас метелики. Буль-буль-буль-буль. Ой-ой-ой. На, це метелик класний. Так, чорне викидає. Ну як? Ти чистюлька моя, що ти хочеш? Класний чайочок? Угу. Так, зараз я попробую. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба все разом, щоб воно знімалося. Коротше, треба, ми зрозуміли, наступний раз будемо брати шпачечки спеціальні. Але все одно довго не треба смажити. Ой-ой. Бо на цих незручно. Клас. Ну як, класно? Так, тато пішов десь Денис. Денис, як завжди, кудись побіг. Ой, зараз я найду вас. Ну, вони, я бачу. Я теж їх бачу. Побіг, Денис. Оце ми так з Денисом б'ємо. Ти, Денис, виростеш, подивишся ці відео, як ми з тобою гралися, як ти був маленький, неслухняний. Любомир завжди був біля нас, він боявся кудись іти, він завжди сидів біля нас. І зараз такий, да? Правда, зараз старший, ясно. З ним було неважко. А, Денисик, побіжить кудись, куди хоче. Потім неси його назад, кричить. Я від комарів кажу, лятуйте мене. Да, ми, до речі, пшикались від комарів. Ой, у нас різні засоби є. Бачите, кричить Денис. Оце ми так завжди. Забираємо його, він кричить. Денисик, помахай мені. Привіт. Денис, де мама? Денис. Такий надутий. Він, до речі, сам туди залазить. Навчився зласити. Зараз перевіримо.
А ми вам показували, як він залазив. Тепер попробуй злізти. Давай, молодчинка. Молодчинка, Денис. Довольний, ти задоволений, такий класний. Тепер залазив назад. Ну все, ми будемо їсти маршмелло далі, втік. Він такий чистенький. Так, а ми придумали з Любомиром так пити чай. А ти вже з'їв? Маршмелло з'їв з чаю? Mm-hmm. Покажи, як ти ще, зроби ще раз так. А я ложечку Любчику дала. Добре. Щоб не був такий, отакий, отакий. От так, покажи мені свій чай. А там? Прикольно. Ясно? І я такий, бачите, воно так тане прикольно. Смакота зараз. А, він з лазером. Ай, тато, дві попи! Денис танцює, Денис танець. Танці, та танці, воно щось там вранці, та танці, та танці. Тіло, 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 але... Що, там впало? Відвалилась? Я, мабуть, не зняла. Танці, та танці, сіло, сіло, ванці, та танці, та танці, тара, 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 тара. Та танцюєш. Грицю, грицю, тату, со, та не со, кай кази, що. Со, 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 та не со, кай кази, що. Тара, та, тара, та, тара, та, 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 тара, та, тара, та, та. Грицю, грицю, на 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 Круто. Ю-ху, бульбашки. Денисик, ти ловиш бульбашки? Давай, лови. А ти ротом ловиш? Клас. Денис. Левіна, бульбашки! Ось так ми круто погуляли в лісі. Фух, це ще тільки сезон завершується, літо. Але ще буде осінь, ще буде грибочки. Там ще рівно прийшли за грибами. Прийшли за грибами, жодного гриба нема. Та дощів не було, ще досить жарка погода, ще літо, можна сказати. Тому нема ще ніяких грибів поки що. Бульбашки класні. У-ху. Все, поїхали. Так. Ще тут лазер поп'ємо. Ага, піде голова закрутилась.